Доброго ранку усім, хто дивиться ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. 350 реконструкторів відтворили бій під Збаразьким замком, який відбувся у 1649 році, коли українські козаки під керівництвом Богдана Хмельницького 7 тижнів в облозі тримали польське військо. Повідомив заступник директора національного заповідника замки Тернопілля Володимир Чайка. Так відзначили 370-ту річницю облоги Збаразького замку і Зборівської битви. Бачив бій Богдан Буденчук. Реконструкція бою розпочинається із наступу українських козаків, які намагаються штурмом захопити Збаразький замок і витіснити польське військо. Учасник реконструкції бою Степан Свистун командує підрозділом польського війська на мурах фортеці, відбиваючи наступ військ Богдана Хмельницького. Стріляв з пушки, мушкета і потім виходив на поле битви. Учасник реконструкції бою Богдан Цимбалюк іде у наступі з козацькою артилерією, яка має завдання знищити позиції польського війська. Це дійсно було дуже важко брати, тому що реально битва за Збараж була не просто під Збаразькою мурою, вона була ще далеко в Луб'янках, де були оборонні мури Збаража на той час. 18-річний Дмитро Остула воює за польську армію. Під мурами замку відбиває атаку українських козаків. Я виконував роль панцирних військ Польщі, а обладунок на мені бахтярка. Його використовували як і поляки, так і татари. Це дуже поширений обладунок, але, на жаль, він був дуже дорогим. Тому його собі не кожен міг дозволити. Цей близько 12-13. Ще стьоганка в районі 3 кілограм. Це грубий набитий ватник, який зм'якшує удари. От на спині можете побачити удар. Це мене вдарили по спині під час бою. Віталій Трепіший – воїн татарського війська, яка разом із козаками були союзниками. Та під час бою хан Іслам Гіраєм III віддає наказ зрадити війська Богдана Хмельницького. Сьогодні відтворювали битву. Татари були за козаків, але татари зрадили козаків і пішли проти них в наступ. Залишивши коло Збаража кілька полків козаків, які тримали 7 тижнів облогу, Богдан Хмельницький вирушає на зустріч польській армії у Зборів, де відбулась фінальна битва. І українські козаки здобули перемогу, розповів заступник директора національного заповідника замки Тернопілля історик Володимир Чайка. Під Збаразьким замком відбулася та знаменита Збаразька битва, в якій зійшлися в протиборстві гетьман України Богдан Хмельницький і польські загони, які оборонялися від повсталих козаків. На протязі 7 тижнів відбулася битва, відбулася сутичка, сталася облога, тому що Хмельницький мав можливість взяти Збараж. Але він розумів, перше, що не треба тратити сил козаків, друге, для того, щоб, якщо він візьме Збараж, то він вирішить питання зразу. А він вирішив, щоб потримати облогу Збаража, для того, щоб виманити польського короля з Польщі, десь його тут на території України розбити. Так і сталося. Коли ще тривала облога Збаража, польський король Ян Казимир почав йти на зустріч, на виручку своїм військам сюди під Збаражем. Відбулася битва під Зборожем, під Зборовим, це 30 кілометрів звідси на захід. І там Богдан Хмельницький одержав блискучу перемогу над польським королем Яном Казимиром. Загони Богдана Хмельницького в союзі з кримськими татарами налічили більше 100 тисяч. Польські загони, які були тут облочені в Збаразькому замку, було 30 тисяч. Татари зрадили Богдана Хмельницького в Зборові. Подивитись на реконструкцію бою прийшли тисяча глядачів, повідомив начальник Збаразького відділення поліції Віталій Присяжнюк. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина. Реконструкція бою – це перший етап культурно-мистецького конкурсу «Малі міста. Великі враження» Міністерства культури України, переможцем якого у цьому році став Збараж. Вигравши 1 мільйон 700 тисяч гривень – це кошти Міністерства культури і 300 тисяч – фінансування Збаразької міської ради. Під час другого етапу реалізації проєкту 14 листопада відбудеться відкриття художньої панорами «Битва під Збаражем 1649 року» та Всеукраїнська науково-практична конференція, повідомив Володимир Чайка. Понад 60 осіб здали кров в обласному центрі служби крові від початку благодійної акції «Донор – це ти». Про це розповів координатор акції Олег Грушицький. Чоловік каже, у центрі крові бракує донорів із мінусовою групою крові. Щоб здати її, потрібно 15 хвилин. За один раз відбирають 450 мілілітрів. Як це відбувається, Марія Котенко бачила. Тернополянка Павлина Середа здає кров п'ятий раз. Жінка розповідає, чому вирішила стати донором.
Часто бачу в соціальних мережах повідомлення, що потребують діти, багато дітей і людей крові, тому час від часу приходжу по можливості і здаю кров. Потрібно не боятися, просто перед процедурою необхідно поснідати, і це нічого болючого немає, все добре. Перед тим, як взяти кров у студента Тараса Мартинєва, йому вимірюють тиск та рівень гемоглобіну, аби переконатися, що усе в нормі, розповідає лікарка Наталія Скочеляс. Буде уточнена група і резус. Будь-який час вільний від роботи, ви можете підійти і свої аналізи забрати. Зараз йдете прямо по коридору, з лівої сторони буфет, п'яти чай, а далі вам скажуть, куди йти. Все по ходу. Усі показники у нормі. Донорові дають солодкий чай і печиво. Такий сніданок обов'язковий, каже Наталія Скочеляс. Для того, щоб стати учасником благодійної акції, потрібно здати кров у Тернопільському обласному центрі служби крові, зробити селфі та протягом місяця виставити свої фотографії у соцмережі із хештегом «Донор – це ти». Я ще ніколи не здавав крові. І тут виявилася така нагода, я думаю, чому б і ні. Тобто я готовий поділитися своєю кров'ю для того, щоб комусь вона допомогла. Я думав, буде боляче, але я впевнений, що тут нічого такого страшного немає, а якщо ще з думкою про те, що вона комусь допоможе, це навіть приємно. Лікар-терапевт Віра Борейко розповідає, донорів-учасників акції перевіряють на наявність 4 вірусів. Здав нас донор кров. Відповідно, після цього ми цю кров даємо на переробку. Відповідно, відбувається відділення ермаси і плазми. Ермаса в нас зберігається 42 дні, а плазма зберігається рік. Але перед цим ми кожного донора перевіряємо на наявність цих інфекцій. Це є гепатит С, Б, СНІД і сифіліс. Відповідно, якщо немає наявності ніяких інфекцій, ця кров зберігається. У центрі крові бракує донорів із мінусовою групою крові. Щоб здати кров, потрібно 15 хвилин. За один раз відбирають 450 мілілітрів. Медсестра Іванна Ленчук розповідає, яких правил слід дотримуватись учасникам акції. Треба багато рідини пити перед цим. Тобто день до цього не вживати алкоголь, 2 години не курити, якщо людина курить. Після цього також не куриться. Звичайно, що людина повинна себе настроїти, щоб це було в порядку. Бо випадки всякі бувають. Олег Грушицький – координатор акції «Донор – це ти». Чоловік із 19 років, уже 14 разів ставав донором. Каже, акцію ініціювали, аби розвинути культуру донорства у Тернополі. Трохи цей рух популяризувати, щоб це було так, як і в Європі, щоб люди розуміли, що в цьому є потреба і кров здавали регулярно. Благодійна акція «Донор – це ти» триватиме до 30 жовтня, розповів Олег Грушицький. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. З 1 жовтня в Україні розпочинається призов на строкову військову службу. Про це повідомила офіцерка Тернопільського обласного військового комісаріату Тетяна Лацік. За її словами, цьогоріч до війська з області планують призвати 500 хлопців віком від 20 до 27 років. Вони мають пройти призовну медичну комісію. Усім юнакам призовного віку розіслані повістки, згідно яких вони повинні з'явитися на свої призовні дільниці до військових комісаріатів, в яких вони перебувають на обліку. Якщо в разі того повістка з якихось певних причин не надійшла, то кожен громадянин призовного віку зобов'язаний 10-денний термін для оголошення указу президента з'явитися до свого військового комісаріату, де він перебуває на обліку. Для того, щоб отримати відстрочку або звільнитися від призову на строкову військову службу, потрібно особисто з'явитися в військовий комісаріат та пройти медичний огляд, надати усі медичні документи. Якщо лікарям буде важко визначити степінь придатності до військової служби, таких призовників ми скеруємо в профільні лікувальні заклади районного або обласного рівня. І вже по заключеннях актів досліджень стану здоров'я приймається цією військово-лікарською комісією рішення щодо подальшого призову або звільнення від призову.
За словами Тетяни Лацік, відтермінування від призову надається у зв'язку зі станом здоров'я на один рік, також для здобуття освіти та професійної діяльності. Крім того, відтермінування може бути надане тим, у кого є діти до 3 років. Триватиме осінній призов до війська в Україні 3 місяці – до 31 грудня, каже Тетяна Лацік. Це вся інформація на цю годину. Я передаю слово своїм колегам з «Файного ранку» Ірині Прокопишин та Михайлу Павлентою. А ми з вами побачимось вже о 8 годині.